Зараз тут відбувається. Ми ще тоді думали про це. Але ніхто не буде стояти на місці. Всі мають плескати в долоні, рухатись. Пісня про нашу з вами країну. Вона красива та середині смертельно хвора не пліде. А сіра із такої ж маси дикає страшно. Від грошей і брудних запасів те насмиться. Стягнув із мою маску. Ніхто не
Що тут робить попереду старше покоління. Нереально круто, дякую вам. Я кожного разу прошу свою маму, прийди на концерт, подивись. Вона каже, ні, я не витримаю. Бачу, що витримаю, дякую вам. Що, ще пострибаємо? Залишайся з ним, а я лишу собі паркет замість сигарет. Ці не зможе зупинити час, який навколо нас розкачай. Спробуйте ще, ми тренувалися вже. Всі присіли.
Готові? Присядьте, присядьте, присядьте! Ой, сфотографуйте це, буде дуже круто! Раз. Раз, два, три! Вгору! Молодці! Лібо, лібо! Качо, качо! Кожному серцю, яке знаходиться тут, вам величезна подяка за те, що ви тут, і те, що ви рухаєтесь, робите, і за вільне майбутнє всіх наших дітей, і за ваше. Дякую вам! Було дуже приємно сьогодні грати для вас. Я думаю, що хто зараз вийде, обов'язково. Дякую! Раз, два, раз. Хочу, щоб всі жінки, які знаходяться тут, в мене встановили. Дякую. Дуже круто. Передаю мікрофон Жені. Жека. Давайте ще раз подякуємо гурту Дурмаш. Шановні друзі, вимушений знову це робити такі речі, які не дуже хочеться тут. Стоп, це ж я вже раз віддавав ключі від Сузуки. Що це за цирк якийсь? Це що, всі Сузуки у нас, чи що? Добрий вечір, друзі, так. Напишіть, якщо... Шановні, там ще якась машина є, що ніяк не докличемося водія, вона трошки заважає там будівництві і відбудові нам всієї інфраструктури, яку там зачистили. Бач, їм заважає наші барикади. От же ж, ух, жуки. Шановні друзі, оце жарти жартами, але насправді багато речей, які сьогодні були вночі, вони були такими, з дрібниць складалися, але робили в підсумку велику справу. Я казав про те, що за будь-яких обставин, те, що ми відстояли серце тут, серце столиці, Майдан Незалежності, це було дуже важливо. І ви знаєте, вражала якась така ситуативна, людська гірність і такий колективний якийсь момент, який зароджувався моментально і відразу. Ви знаєте, я б хотів, щоб ми подякували шановним таксистам, які сьогодні відреагували на все, що відбувається, і безкоштовно довозили людей. Це справді дуже, дуже важливо в таких моментах. Бо ми знаємо, що метро ще не було, потім воно блокується тут на під'їздах. Звичайно, що потім далі не пускали, але все одно людей трохи підвезли до тих, до птахофабрики цієї. От, і люди вже знали, як куди просочуватися. От, і це теж дуже важливо було. Зараз тут колега, бо ми, пам'ятаєте, закликали те, щоб всі Євромайдани, особливо Західної України, перемістилися сюди, до Києва. Тут мій колега, скажімо так, ведучий львівського Євромайдану, вже тут приїхав, я хочу його покликати. І Юрко Шимага, він тут, там запалював серця львів'ян. Але, мабуть, також закликав, щоб всі їхали сюди, так? Слава Україні, Київ! Ну, дуже приємно, по-перше, на цій сцені побути, і я хочу вам сказати три основні речі. Перше, це Київ, Львів з тобою!
Насправді, ми від самого першого дня і до останнього переможного дня будемо а з як мене так чути? По максимуму переміщаємо усіх людей сюди. Я думаю, що львів'ян тут багато. Львів'яни, ви є тут? Є, чути, львів'ян трохи є. Друге, хотів би поговорити про нашого професора вельмошановного. Мабуть, він, незважаючи на те, що є професором, не вивчав у школі фізики. Чим більший тиск на якусь посудину з водою, тим більше води переливається. Ось, і він ще раз більше тисне і тисне на народ, а народу стає ще раз більше і більше. Валентінка, значить, я зрозумів, зараз налаштуємось. Що ми неодмінно переможемо! Дякую! Ну і третє, я не буду говорити багато розумних речей, бо тут вже до мене все, я впевнений, було сказано, але привіз до вас зі Львова ті пісні, які народилися на нашому львівському Євромайдані. Я би хотів навчити зараз їх співати тут усім натовпом. Давайте. Отже, я посвіти перший перед можеш? Співаю, бо посвіти фонариком, посвіти. Янукович, у відставку ти іди. Тепер ви? Дягай. А один вистачить. І ще раз. Тепер двічі це співаємо, а потім буде. Так народ тобі сказав, і на двері показав. Зек, геть! Зек, геть! Геть собі іди. Ти мене чув? Давайте зараз слова. Янукович. Раз, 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 два. Тут чуєш? Чекай. І ще раз. Чекай, по-моєму, краще стало. Пропадає раз, два, три. Затримка, секунд 30, затримка. Зек, геть собі іди. Раз, два, три. А, все. Зможете самі тепер заспівати? Все, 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 пишуть нормально. Ну давайте ще раз зі мною, а потім самі, добре? Янукович, у відставку ти іди самі. Все, Валентинка, я зрозумів. І дякую. На двері показав зек, зек. Все. Геть свіди, добре. Давайте ще разом і гучно. Але тепер маршируємо, щоб зігріватись. Давайте. Янукович у відставку. І ще раз. Так народ тобі сказав, він на двері показав. Зек! Зек! Все нормально. Молодці! Все. Хочете ще одну пісню? Добре, вона дуже коротенька, ну, чекай, я тут часу скажу. Не буду займати, бо там вже є гурти, які будуть вас зігрівати, але ще одна пісенька. Напишіть, на мотив пісні Танцова Вера Ніколого, як мені Жупан Чорний. Януковича не буде незабаром межигір'я. Доведеться нашому гаранту підмітать подвір'я. Вчимо цю пісню разом? Давайте. Януковича не буде незабаром межигір'я. Доведеться нашому гаранту підмітать подвір'я. Слово наша була. Всім привіт, привіт, привіт. Януковича. Варом меже гір'я. Доведеться нашому гаранту підмітать подвір'я. Ще раз. Януковича не буде незабаром меже гір'я. Доведеться нашому гаранту підмітати подвір'я. Молодці! Київ, пам'ятайте, Львів з тобою до переможного кінця. Ми їдемо сюди і разом ми здобудемо перемогу. Слава Україні! Там було чути, так? Слава Україні! Який цей? Слава Україні, Київ! Цей було достатньо. Акуратно йде. Чекай, чекай, дай. Хто не скаче, той Азіро! Хто не скаче, той Азіро! Хто не скаче, той Азіро! А ми що, не тримайтеся! Ми не через Умікс транслюємо? Так, ми домовляємося з Юрком, що він вночі буде приходити. Я і не вчити знаю, з нами а чому ми маємо через Умікс транслювати? Тоді не через Умікс. Вночі треба, бо вночі напрямо. Нас має бути більше. Алло. Шановні друзі, в нас ще є трішки часу до 8-ї години, не 8-ї? Алло! Здається. Ну так, до 8-ї. Я тебе чую. І в нас наші кінематографісти, документалісти,
підготували невеличкий кліп про Януковича, то я зараз прошу вашої уваги на екран. О, що ти? Це щось. Кажи, чути поки. Говори швидко, поки чути говори. Один, два, раз, два. Це такі якісь... Це так починається чи що? А йде там, йде? Йде, але звуку пропало чи що? Так, давайте перезарядимо і ще раз попробуємо, так? Давайте попробуємо ще раз. Що, Харзона поганенька чути навіть зараз, так? Шановні, нормал? Нормал? Добре. Я так розумію, що треба побільше нам робити цих і запускати скрізь, щоб бачили. Добре, добре. Яка в нас година, шановні? А яка у нас година, друзі? У нас на нашому майдані вже є традиція, ви знаєте, так? Бо коли вже приходить 6, 7, 8, мені вже показують. Прийшов час. Ми співаємо наш національний гімн. Бо має бути щось таке, що нас всіх єднає, що дає нам зрозуміти, що ми разом, що ми вистоїмо. І була ця інформація, що і ця ніч, можливо, буде небезпечна. Але ми вистоїмо, бо ми будемо тут, ми будемо разом, ми будемо гріти і берегти один одного. І, звісно, і щогодини ми будемо співати наш національний гімн. Марія, тут ми забули, що ще вже в нас так стемніло, от, а бачу тільки очі блищать в людей. А ще в людей можуть горіти вогники. Це, пам'ятаю, це так Руслан придумувала. Тому ми запалюємо ліхтарики на наших мобільних телефонах. Так, є. Ух, почали. Женемела України, і слава ні воля, женам братя українці, усміхнеться доля. Наші боріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положимо.
за нашу свободу і покаже, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Унісон це говорили? А ми тут все робимо в унісон. Таке враження, що ми дихаємо в унісон, що серця наші звучать в унісон. Ну і прийшли ми сюди в унісон. Я сподіваюся, що надвечір ще прийдуть люди. Нас бачать прямі трансляції на телеканалах, не всіх, але деяких. На каналі TVI, на каналі 5 канал. Нас бачать громадські ТВ, нас бачать Еспресо ТВ. Та ще потім є в нас мобільні телефони, є в нас Фейсбук, є в нас соціальні мережі, де ми можемо закликати людей. Приходьте, тут не так страшно, тут безпечно, ми вистоїмо цю ніч, правда? Ну і звичайно ж, стоїмо ми з українською піснею, патріотично, правильно? Співають її як мужні хлопці, так і тендітні, але гарячі і запальні дівчата. Леся Горова. Дорогі сестри, побратими, дорогі майданівці, я від душі хочу подякувати всім тим, хто сьогодні вночі відстояв Майдан. Дякую вам! Треба, щоб були люди. Закликають усіх чергувати вночі, але люди будуть. Сьогодні зранку мені подзвонили мої друзі з Трускавця. Їде 5 автобусів. Подзвонили друзі зі Львова.